Дякую вам, що ви поруч. Поруч або далеко. Дякую, що вас чути. В гомоні крізь планету. Маріупольці, ви зі сталі. Хтось зі сталі, а хтось із моря. Ви разом береги єднали. Я ліворуч. А я праворуч. Слава нашому місту Марії! Ти у серці, в снах є на вустах. Відбудуємо нашу мрію. Разом всі на своїх містах. Любий наш найрідніший. Тобі нагадати дозволь. З днем народження! Будь щасливим!